Дворічна Ізабель, яку ви бачите на світлинах, народилася семимісячною з вагою 910 грамів у 2015 році у пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ. Її мама Мирослава Мучичка померла після передчасних пологів, а важкохвору дівчинку, якій лікарі майже не залишали шансів на життя, виходили. Батько нотаріально відмовився від доньки, а потім дав згоду на позбавлення його батьківських прав, що дало можливість сестрі покійної удочерити Ізабель. На засідання суду знімальну групу не пустили. Слухання згідно з чинним законодавством України закрите. Розглядали заяву, чи долучати батька біологічного. Він подав заяву, що він хоче бути присутній, але півроку, який він був позивачем по поновленню себе в батьківстві, він ні одного разу не з'явився. Він проігнорував першу інстанцію суддів і колегію і проігнорував другу інстанцію. Тепер відхилили в його задоволенні. Один із присяжних зробив собі самовідвід. Розгляд справи вкотре перенесли. Судова тяганина триває вже понад 2 роки. Перша перешкода для ухвали рішення про удочеріння Ізабель – бажання батька поновити свої права на дитину. Батька були чисто корисливі мотиви. Маючи подвійне громадянство, він незаконно зробив дитині подвійне громадянство так само. І хотів вивезти її за кордон, він там отримав невеликий такий матеріальний статок у виді квартири, 1800 євро кожного місяця. То стали розбиратися, і у нього є родичка, яка нам повідомила причину, яка теж живе в Німеччині з ним, але вона дуже віруча людина, і їй противна вся ця історія. Вона знає, що не любить він цю дівчинку, він її відмовився і ніякого там батьківства немає. Причина дуже банальна. Це німецький стандарт, рівень життя. Тобто в Німеччині, навіть якщо ти член Євросоюзу з Угорщини, бо він має подвійне громадянство, паспорт, він громадянин Угорщини, там надається велика допомога. Варто додати, до цього часу батько дитини навіть не згадував про існування доньки та нічим не допомагав. При народженні дитини, коли дитина була в реанімації, він її покинув. Він просто виїхав за кордон. Його дитина не цікавила. Останній раз бачу дитину 8 місяців тому. Особо він дитині уваги не приділяє, він не цікавився. Також він не цікавився як своєю жінкою. Він не був ні на тижньовій, ні на сороковій, ні на роковій в жінці. Після смерті сестри його сім'я наша не стала цікавити. Вдалося відвоювати дівчинку лише за підтримки всієї родини. Спробую надати все належне для дитини. Як матеріально, як духовно, так морально, будь-яку підтримку, яку їй буде треба подальшому. Варто сподіватися, що остаточне рішення щодо всиновлення дитини на користь сім'ї Русин вже приймуть на наступному засіданні. Але це ще не крапка в історії. Наступний крок – розслідування смерті матері Ізабель. Заключення медексперта, що зробив Ростин, каже, вона тільки здорової дівчини, що так не хворіла, я не бачив. У 25 років нічого. У неї відказали почки спочатку, потім відказали повні легкі, набилися кров'ю. І зварився головний мозок. Ви ж представляєте, яку боль вона перенесла? Будемо розслідувати справу, буде досудове слідство, подивимося, як це закінчиться. Просто люди рідко можуть щось доказати в такій справі. Просто це, може, не одна моя сестра так пострадала. Жінка здаватись не збирається. Каже, сестра померла з вини лікарів. І на основі висновків експертизи будуть доводити це у правовому полі. Будемо стежити за результатами слідства, адже справа резонансна. І може в результаті стати прецедентною. Але останнє слово за Фемідою.